Сформувати запаси їжі на випадок надзвичайних ситуацій. Про це вінничан попереджають надзвичайники. Тож наполегливо рекомендують створити запаси їжі, медикаментів та питної води щонайменше на 1-2 дні, в тому числі і технічною. Зауважують, формуючи запаси провіанту, перевагу потрібно надавати продуктам довготривалого зберігання та консервам. Крім того, потрібно постійно мати при собі заряджений телефон, ноутбук та пауербанк зарядженим. Окрім того, рекомендується подбати і про альтернативні засоби освітлення, такі як свічки та ліхтарик. Також варто не забувати і про документи, якщо доведеться терміново евакуюватись або переходити до сховищ.